Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обчислення геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена жорстким рухам на площині. Лекція номер 34 – жорсткі рухи на площині. Лема. Кожне обертання R площини можна виразити у вигляді R дорівнює R0 T1 або ж дорівнює Т2, Р0, де Р0 – обертання навколо початку координат, і Т1 та Т2 – паралельні перенесення. Навпаки, якщо Р0 – довільне обертання навколо початку координат на відмінний від нуля кут і Т – паралельне перенесення площини, то обидві композиції Р0 і Т, Р0 є рухами. Доведення. Припустимо, що R дорівнює T R0 на T обернення, де R0 – обертання навколо початку координат, і T – паралельне перенесення. За теоремою 2.29, яка стверджує, що кожен рух M можна зобразити єдиним чином у вигляді M дорівнює T1 M0 або M0 T2, де Т1 і Т2 – паралельні перенесення, а М0 – рух, для якого початок координат є нерухомою точкою, тобто М0 від 0 вектора дорівнює 0 вектором. За цією теоремою ми можемо перемістити паралельне перенесення в будь-який бік стосовно обертання R0, що доводить перше твердження Леми. Друге твердження можна довести, показавши, що деякі рівняння мають єдині розв'язки. Наприклад, щоб довести, що ТР0 є обертанням, припускає, що це обертання навколо деякої точки АВ і намагається розв'язати рівняння х мінус А косинус тета мінус Y мінус Б синус тета плюс А дорівнює х косинус тета мінус Y синус тета плюс С х мінус А синус тета плюс Y мінус Б косинус тета плюс Б дорівнює х синус тета плюс Y косинус тета плюс Д для А та Б. Деталі доведення залишаємо читачеві як вправу, бо це ми робили в попередніх випадках. Теорема 2.2.42. Множина усіх паралельних перенесень і обертань площини є підгрупою групи всіх рухів. Множина всіх обертань сама по собі не є групою. Доведення. Для доведення теореми скористаємося лемою 2.2.41, щоб показати, що композиція паралельних перенесень і обертань навколо довільної точки знову є або паралельним перенесенням, або обертанням. Ще раз. Лема 2. Означення. 2.2.43. Рух площини, що є композицією паралельних перенесень і або обертань, називається жорстким рухом або переміщенням. Жорсткі рухи тісно пов'язані з відображеннями, що зберігають орієнтацію. Ми визначили це поняття в попередніх лекціях для лінійних перетворень. І тепер ми б хотіли поширити це означення на рухи. Рухи не є лінійними перетвореннями, але за теоремою 2.29, яку ми вже згадували, вони відрізняються від них, зокрема, паралельним перенесенням. Інтуїтивно ми хотіли б сказати, що рух М площини зберігає орієнтацію, якщо для довільних трьох неколінеарних точок А, Б і С упорядковані пари базисних векторів А, Б, А, С і М, А, М, Б, М, А, М, С визначають однакову орієнтацію простору R2, як це зображено на рисунку. А, Б, так, А, С, ну і відповідно, вони зберігають ту саму, мають ту саму орієнтацію, що М, А, М, Б, М, А, М, С. Працювати з цим означенням було б непросто, а тому ми використаємо інший підхід. Нехай М – рух у лінійному просторі Rn за теоремою 2.29, яку ми неперервно згадуємо, так?
Ми можемо записати рух М єдиним чином у вигляді М дорівнює Т на М0, де Т – паралельне перенесення, і М0 є рух, так? Тобто рух М ми записуємо як позицію паралельного перенесення та якогось М0 руху, для якого якраз М0 – це рух, що початок є нерухомою точкою, так? За теоремою 2.28, яка стверджує, якщо М є рух з властивістю, що М від 0 вектор є 0 вектор, то М лінійне перетворення таке, що М від А У плюс Б на вектор В дорівнює А помножити на М від вектора У плюс Б помножити вектора МВ для довільних векторів У та Б і дійсних чисел А та Б. Ну, з цієї теореми випливає, що рух М0 є лінійне перетворення. Означення. Будемо говорити, що рух М, який має зображення як композиція Т і М0, зберігає орієнтацію, якщо рух М0 зберігає орієнтацію. А в протилежному випадку будемо говорити, що рух М розвертає або змінює орієнтацію. Теорема. Теорема 2.2.45. Перший пункт. Рух М зберігає орієнтацію тоді і лише тоді, коли обернене до нього відображення М обер мінус першому рух, що зберігає орієнтацію. Друге. Композиція М, М-штрих двох рухів М і М-штрих зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли одночасно обидва з них зберігають орієнтацію або обидва змінюють орієнтацію. Пункт третій. Композиція рухів М і тих М1, М2 і так далі МК зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли кількість рухів М і тих, що змінюють орієнтацію, парна. Ми доведення цієї теореми залишимо слухачам як вправо. Воно інтенсивно знову використовує теорему 2.29 для перемикання паралельних перенесень з одного боку, який фіксує початок координат на інший. Теорема 2.2.46. Перше твердження. Паралельні перенесення і обертання площини – це рухи, що зберігають орієнтацію. Друге твердження. Відбиття – це рухи, що змінюють орієнтацію. Доведення. Доведемо перше твердження. Той факт, що паралельне перенесення є рухами, що зберігають орієнтацію, безпосередньо випливає у значення, оскільки тотожне відображення безумовно зберігає орієнтацію. Щоб довести, що обертання зберігає орієнтацію, достатньо показати за теоремою 2.45, що кожне обертання R навколо початку координат зберігає орієнтацію. Ну, це за попередню теорему, яку ми 2.2.45. Оскільки довільне обертання композиції паралельного перенесення та обертання навколо початку координат. Те, що такий рух обертання R зберігає орієнтацію, випливає з теореми 1.8.11, яка стверджує, нехай V векторний простір і те невиражене лінійне перетворення цього векторного простору, перетворення T зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли його визначник додатній. Ну і з теореми 2.12, яка стверджує, що рівняння для обертання R навколо початку координат на кут тета має ось такий вигляд, що х стрих дорівнює х косинус тета мінус y синус тета, y стрих дорівнює х синус тета плюс y косинус тета. Зокрема, таке обертання лінійним перетворенням, і його матриця виглядає ось так, косинус тета синус тета мінус синус тета косинус тета. І того факту, що матриця для лінійного перетворення R має визначник, який дорівнює плюс одиниці. Так, це можна порахувати косинус квадрат плюс синус квадрат дорівнює одиниці. Це й доводить перше твердження теореми. Друге, давайте попробуємо довести. Для доведення твердження 2 зауважимо, що відбиття Sx стосовно осі x – це лінійне перетворення з рівнянням x' дорівнює x, y' дорівнює мінус y.
що очевидно має, і це перетворення очевидно має детермінант мінус одиницю, а отже змінює орієнтацію. Далі теорема 2.2.26, так? Давайте її сформулюємо, що кожне відбиття на площині можна записати у вигляді t, s дорівнює t в мінус першому, r в мінус першому, s, x, r, t, де t паралельне перенесення, r обертання навколо початку координати, s, x відбиття стосовно осі x. Тоді за цією теоремою отримуємо, що довільне відбиття можна записати у вигляді, як вона стверджувала, так, де t паралельне перенесення, r обертання навколо початку координат. Тепер властивість 2 випливає ствердження 1 та теореми 2.2.45. Просто ми маємо твердження 1, так, бо паралельні не збігають, і 2.2.45. Ми також можемо геометрично обґрунтувати теорему 2.2.46 другої твердження на основі інтуїтивної ідеї, згаданої вище, що рух площини, який змінює орієнтацію, якщо для деяких трьох неколінарних точок А, Б, С, порядкованої пари базисних векторів А, Б, А, С і порядкованої пари базисних векторів М, А, М, Б, М, А, М, С, визначають протилежні орієнтації лінійного простору R2. Щоб побачити це, ми скористаємося тими самими позначеннями, що і в означенні відбиття раніше. Якщо P точка, що не лежить на прямій L, то очевидно, що вектори A, Q і Q, P утворюють базис лінійного простору R2. І TA, вектор TA, TQ дорівнює вектору AQ дорівнює одиниці на AQ плюс 0 на QP. Відповідно, TQ дорівнює вектор TQ, TP дорівнює вектору QP штрих, так? І дорівнює 0 помножити на AQ плюс мінус одиничка на QP, так? Визначник матриці коефіцієнтів, що пов'язує вихідний базис з перетворенням, дорівнює мінус одиниці. Це означає, що дві бази знаходяться в протилежних класах орієнтації. Доведення наступної теореми ми залишаємо слухачам в якості вправи. Теорема 2.2.47. Рух площини зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли він жорсткий рух. Хоча для визначення загального руху площини потрібні три точки, однак у окремому випадку жорстких рухів достатньо дві точки. І це стверджує наступна теорема. Теорема 2.2.48 є безпосереднім наслідком теорем 2.2.40 і 2.2.46. Теорема 2.40 стверджує, що рух площини, який має дві різні точки А та Б, площини нерухоме, є або тотожнім відображенням, або відбиттям стосовно прямої, яка визначається точками А та Б. Ну, давайте сформулюємо цю теорему. Нехай теорема 2.2.48 наговорить, нехай М – жорсткий рух площини. Якщо М має дві різні нерухомі точки, то М – тотожнє відображення. Доведення наслідку 2.2.49 подібне до доведення наслідку 2.2.38. Так? Що говорить наслідок 2.2.49? Два жорстких рухи площини, що узгоджуються в двох різних точках, збігаються. І аналогічно доводиться наслідку, що два рухи площини образу, які збігаються в трьох неколінарних точках, так само збігаються. Наслідок 2.2.50. Два рухи, які зберігають орієнтацію площини і узгоджуються в двох різних точках, збігаються. Доведення. Якщо М і М' – два рухи, що зберігають орієнтацію, то композиція М' і обернута до М – жорсткий рух, який має дві різні нерухомі точки. Отже, є тотожнє відображення. Звідси випливає, що М дорівнює М штрих, так? Доведення наступної теореми залишаємо читачеві якості вправи. Теорема 2.2.51. Жорсткий рух площини, що має одну нерухому точку П,
є обертанням навколо точки П. Ну що ж, на цьому я завершую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів, щастя, здоров'я, швидкого закінчення війни нашою перемогою. І не забувайте, будь ласка, повідомляти мене про те, що ви прослухали цю лекцію. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.